Вітаю вас, шановні краяни! У прямому ефірі передача «Тема». І сьогодні ми будемо говорити знову про субсидії. Ну, здавалося б, що цей механізм часткового погашення вартості комунальних послуг державою людям уже знайомий за попередніми роками. Попри те, у суспільстві навколо цього питання досі ходять якісь чутки, плітки, непорозуміння є і навіть спекуляції. І, можливо, саме через це – родини, які би могли платити менше вже сьогодні завдяки субсидіям, досі не подали документи. От ми сьогодні спробуємо якраз надати усі роз'яснення тим, хто іще вагається, і прийняти остаточне правильне рішення, що субсидії оформляти треба. У нас сьогодні у студії Микола Миколайович Дідик, заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаємо. Оксана Анатоліївна Разумна, начальник відділу по роботі із споживачами ПАТ «Хмельницького обленерго». Світлана Григорівна Остапюк, заступник директора з економічних питань та збуту Хмельницького міського комунального підприємства «Теплокомуненерго». Вітаємо. І я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. І просимо телефонувати до нас не лише тим, хто думає оформляти субсидію чи ні. Можливо, корисним і цікавим для усіх глядачів буде також дзвінок людини, яка вже оформила субсидію і може поділитися своїм досвідом. Що було так, що, можливо, не так, в чому вона сама переконалася чи хоче переконати інших. Ну, а ми розпочнемо. І насправді я би хотіла зараз надати слово розпочати з того посилу, який зробив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман буквально днями на великій селекторній нараді регіонам, соціальним службам, населенню щодо субсидій. От зараз прошу пряму мову. Країна розпочала опалювальний сезон, і дуже важливо період встановлення чесних цін ринкових на газ, реалізувати завдання, які пов'язані з тим, щоб захистити кожну українську родину від такого встановлення ціни. Такі механізми в країні є. Це субсидія, яку слід розглядати як адресну знижку для кожної української родини, яка має невисокі доходи. Більше того, що ця знижка буде надана не тільки на тепло і гарячу воду, а ця знижка дає можливість і компенсувати вартість інших житлово-комунальних послуг, і по холодній воді, і по іншим послугам. Але сьогодні дуже важливо, щоб ми на місцях реалізували ці механізми. Я ще раз хотів би підкреслити, що той, хто має гроші, нехай сплачує повну ціну за газ, за тепло, але ті родини, які мають невисокі доходи, мають отримати чітку знижку, чіткий компенсатор. Це вчасне, якісне призначення житлових субсидій. Окремо, можливо, є ті люди, які не хочуть і не можуть оформлювати субсидії з різних причин, об'єктивних, суб'єктивних. Вони можуть скористуватись рішенням уряду, яким запроваджена розстрочка платежу безвідсоткова, то людина, родина може сплатити послуги, які споживає сьогодні, протягом 12 місяців наступних. Ці механізми дають можливість кожному вибрати те, що для нього є важливим. Але важливим для мене є наступне. Щоб кожна українська родина була обігріта, щоб кожна українська родина отримала компенсацію. І, напевно, ще раз хотів би підкреслити, що дуже багато навколо таких компенсаторів, субсидій, особливо різними, я би сказав, недобросовісними політиками, нав'язується думка про те, що субсидії прийдеться комусь колись повертати, не дай Бог, або це може призвести до якихось інших наслідків, або підвищення мінімальної заробітної плати, яку запроваджує уряд, вплине на призначення субсидій. Хочу ще раз вчергове підкреслити, що субсидія – це є компенсація, знижка для конкретної української родини, виходячи з її доходу, яка є безповоротною, яка є
виплатою за конкретну українську родину, і це ніяким разі не може призвести ні до повернення цих грошей, ні до чого іншого. Тобто українські громадяни мають розуміти, що є вартість ринкова, а є кошти, які люди сплачують, а частину грошей сплачує держава як конкретна знижка для конкретної української родини. У людей є невисокі доходи. Зрозуміло, що у них є видатки. Зокрема, частина цих видатків полягає на покриття і оплату житлово-комунальних послуг. Є механізм, щоб кожна українська родина, домогосподарство, якому є невисокі доходи, отримала компенсацію, отримала знижку на цю оплату, отримала можливості розстрочки. Все, що потрібно зробити владі, дати інформацію про це і забезпечити ідентифікацію цієї родини, щоб саме їй, цій родині, було призначено. Чому в одних областях 100%, в інших 20%? Я скажу чому, тому що це єдина, в мене є єдина відповідь. Безвідповідальність і байдужість. Тому що дехто не розуміє, наскільки важливо людині вчасно допомогти підтримати, отримати цю знижку, цю підтримку. Отримують рахунок, отримують частину компенсації, а це ж, ну я не знаю, 80% знижка, 90% знижка. Ви чуєте, про що мова йде? Що знижка на житлово-комунальні послуги в сумі буде 80% від вартості. І наше завдання просто дати цю інформацію, скільки людей отримували в минулому році субсидій. І все абсолютно було нормально. Теж лякали, що все буде проблема, що ніхто нічого не зможе заплатити, але цього ж не сталося. Тому моя вимога є абсолютно чіткою. Виявити кожну родину, дати їй інформацію, і якщо ця родина має бажання отримати таку компенсацію, забезпечте це. Ну, от наразі вже відомо, що буквально на вчора 6,5 мільйонів українських родин субсидії оформили і будуть сплачувати менше. Ну і як ми щойно чули від прем'єр-міністра, насправді не скрізь це однаково. Є в областях, де 100% від очікуваної кількості людей оформили це, а десь 10-20%. Яка ситуація в нашій області? Ну, перш за все, зазначив прем'єр-міністр України і довів завдання до всіх органів виконавчої влади, це питання дійти до кожної родини та, яка потребує житлової субсидії, яка має право на її отримання. І що стосується Хмельницької області, то хочу зазначити, що в нас це питання неодноразово розглядалося керівництвом області, зокрема, недавно на колегії обласної державної адміністрації, також в жовтні затверджений додатковий план заходів щодо залучення до програми житлових субсидій. І зрозуміло, що сьогодні такий план доведений до всіх підрозділів обласної державної адміністрації, місцевих, районних державних адміністрацій, міськвиконкомів, об'єднаних територіальних громад. Що на сьогодні ми маємо? Звичайно, Департамент соціального захисту населення проводить щотижневий моніторинг. І на сьогодні, буквально на сьогодні, я хочу зазначити, що ми сьогодні охопили 247 тисяч сімей. Тобто, яким же призначено, яким же також ще в роботі справи знаходяться. 247 тисяч – це 51% від всіх домогосподарств області. А в нас їх є, за даними наших управлінь соціального захисту населення, 482 тисячі домогосподарств. Що стосується те, що зазначив прем'єр-міністр, тих домогосподарств, які раніше зверталися, за призначенням субсидій, і яким ми на даний час робимо перепризначення на наступний період без їх звернення, то ми вже за жовтень місяць ми 82% ми закрили і 17% вже за листопад ми здійснюємо перепризначення цих субсидій. От на сьогодні от такий ми результат маємо.
А як людина може самостійно прорахувати, чи може вона претендувати на субсидію? До прикладу, в когось немає часу чи немає великого бажання ходити, подавати документи. Людина хоче попередньо сама це з'ясувати, чи варто починати цей процес. От чи вірно буде говорити про, скажімо, 15%, про які ми інколи чуємо, оплати комунальних послуг, а все решта – це вже компенсація держави. Чи правильний такий буде підход? Дивіться, ну ще в минулому році була проведена потужна роз'яснення компанії. В цьому році проводиться багатьом громадян, ну, всім громадянам повідомляли, що є відповідні такі калькулятори, є на сайтах Мінсоцполітики, на сайтах Департаменту соціального захисту, райдержадміністрації, міськвиконкомів. І зазначена ця методика обрахунку обов'язкової частки платежу, яка кожна сім'я може сплатити. Тобто кожна сім'я, вона може війти на цей сайт і подивитися цей механізм обрахунку. Цей механізм визначення обов'язкової частки платежу, він передбачений постановою Кабінету Міністрів України. Ну, я можу вам навести, який це. Тобто, спочатку береться, скільки в залежності, який дохід в сім'ї, скільки членів сім'ї. Ділиться, наприклад, береться дохід за 12 місяців, ділиться за календарний рік, ділиться на 12, ділиться на кількість членів сім'ї, і ми отримуємо середньомісячний сукупний дохід. Потім цей середньомісячний сукупний дохід поділяємо на прожитковий мінімум для працездатних, це з 1 травня він складає 1399, ділимо на 2 і множимо на 15. В залежності від доходу, він може бути і 8%, якщо це низькі доходи, і 9%, і 10%, і 15%, і 20%. Тобто кожна сім'я собі, в принципі, може вирахувати обов'язкову частку, скільки вона може сплатити за житлово-комунальні послуги. І тоді також, що таке субсидія? Це, якщо це середньомісяць, якщо це обов'язкова частка платежу, розмір, який отримує від цього середньомісячного свого доходу, він менший буде розміру плати за житлово-комунальні послуги з врахуванням соціальних норм і нормативів менше, виходить, то ця різничка, це буде субсидія. В принципі, тобто кожна сім'я може перерахувати такий механізм. Зокрема, в нас в департаменті соцзахисту є на нашому сайті є ця методика, як вираховується. Є, зокрема, і в управліннях структурних підрозділах з питань соціального захисту населення, райдержадміністрації, міськвиконкомів. В принципі, в нас вже така на даний час є стала кількість одержувачів допомоги, а це, ще раз зазначу, частими було на 30 вересня отримало 224 тисячі сімей. Вони, в принципі, вже це пройшли. Люди знають, як вираховувати. Єдине, що оце ми б хотіли все за нашими прогнозами, ще десь є 50 тисяч, до 50 тисяч сімей, які ще вагаються і ще не подають документи для призначення субсидій. От наше таке завдання основне стоїть – одійти до кожної такої родини. Це в нас завдання номер один. І з точки зору соціального захисту ми повинні їм призначити субсидії. От таке в нас сьогодні завдання стоїть перед нами. А таке уточнення. Доходи брати за 12 місяців – це 2015 року чи от за останні 12 місяців? Доходи беруться, згідно чинного законодавства, беруться за попередній календарний рік. І якщо звернення було, наприклад, в першому кварталі, наприклад, цього року, то доходи беруться за 3 минулих квартала. І також от недавно були внесені зміни в положення про нарахування субсидій. Береться дохід, якщо це не працюючі пенсіонери, береться дохід за місяць перед місяцем звернення. Тобто ось такий сьогодні є механізм визначення середньомісячного сукупного доходу, тобто який дохід включається для обрахунку субсидій. От серед таких побоювань у суспільстві, що я найчастіше чую от навіть від людей, коли вони обговорюють, що у тих, у кого були відсотки за депозитами, тобто є вклад у банку, вже субсидія не може бути нарахована. Ну, перш за все, це неправильні думки. Сьогодні положенням про нарахування, порядком про нарахування субсидій є окремо передбачено в певному пункті. Значить, в дохід для обрахунку субсидій не включаються депозити. Тобто депозити від вкладів. Це сьогодні прописано чітко в законодавстві. І це однозначно і остаточно. Так, так. Ну, я не знаю, як надалі буде на даний час. На сьогодні діє чинне законодавство, зокрема, положення, де чітко прописано саме цей пункт, що не включається. Тобто, що в доходи не включається до обрахунку субсидій. Зокрема, не включається це від депозитів.
Ну, і ще щодо таких складних питань, це одна з них от стосується безпосередньо тих, хто виробляє і постачає нам безпосередні комунальні послуги. Ну, от, зокрема, є таке побоювання, що чи знаходять гроші, які держава повинна сплатити з свого боку за ту частку вартості комунальних послуг, безпосередньо на рахунки тих, хто ці послуги надає. Чи не станеться така ситуація, скажімо, була, чи може навіть деінде ще є, з пільговим проїздом? Держава, з одного боку, гарантувала пільговикам, з іншого, вона не дала на місця достатньо коштів, щоб компенсувати. І перевізники говорять, що за свій кошт вони не можуть стільки перевозити, а компенсаторних грошей вони не отримали. Їх треба десь вишукувати владі на місцях. Тобто є проблема. От чи не станеться така ситуація безпосередньо з, ну от ми сьогодні говоримо з вами, обленерго, теплокомуненерго. Чи що ви можете сказати щодо надходження оцих державних коштів на ваші рахунки? Ну, у підприємства теплокомуненерго проблем немає з надходженням коштів. Процедура нарахування слідуюча. Управління праці соціального захисту населення нараховує споживачам суму субсидії. І щомісячно передає на підприємство списки з сумами нарахованих субсидій і з адресами споживачів. Підприємство в своїх особових рахунках цих споживачів тут же зменшує оплату споживача на суму субсидій. А далі підприємство не отримує від держави грошові кошти на рахунки, а ми здійснюємо взаємозалік з НАК «Нафтогаз України» і з іншими газопостачальниками. Субсидії ці оплачуються в рахунок споживання природного газу, тобто оплачують вартість спожитого газу. Договір укладається взаємозаліку двосторонній між трьохсторонній між підприємством НАК «Нафтогаз України» і державним бюджетом, і ці кошти заліком погашають заборгованість підприємства за газ. Тобто процедура така проста, чітка і не містить у собі ніяких загроз для вашої діяльності. Так, так. Кошти вчасно нараховуються, вчасно поступають на рахунки, вчасно погашають заборгованість за газ підприємства. А яка на сьогодні взагалі ситуація з оплатою комунальних послуг, зокрема по ваших підприємствах? Якщо порівняти початок 10 місяців прошлого року і 10 місяців 2016 року, то постачання за споживання електричної енергії, оплата і нарахування, вони значно збільшилися. І значно збільшилося споживання населення. Якщо це порівняти, це майже 60% збільшення. За цей період наш пройшло збільшення тарифів, відповідно, і нарахування за спожиті послуги пішли більше. Значить, якщо порівняти той самий період 2015 року і 2016 року, то по сумі прошлий рік, 10 місяців 2015 року, значить, ми від держави отримали компенсації за субсидії за спожиту електричну енергію 17 мільйонів гривень. За 2016 рік це майже 8 разів більше. ПАТ «Хмельницькобленерго» провела дуже велику роботу. Значить, ми проводили інформаційну роботу, ми розмістили на нашому сайті всю інформацію. Значить, ми надрукували більше 400 тисяч екземплярів і рознесли їх в кожну скриньку. Наші працівники та працівники «Укрпошти» приймали участь в цій роботі для того, щоб донести до людей те, що вони мають користуватися субсидіями. Оплата нас проходить з державного бюджету вчасно. Питань нас до управління захисту і до державного бюджету немає ніякого. Ми дуже плідно співпрацюємо. До нас так само надходять списки. Це все проходить в автоматичному режимі. По списках зараховуються кошти. Споживачі приходять, приносять до нас довідки і повідомлення про те, що вони користуються субсидією. І це зразу фіксується на підприємстві. До таких людей приходять рахунки, вони на наших рахунках бачать роз'яснення по субсидіям, вони бачать в рахунках, яка сума приходить до кожної оселі, до кожного споживача, яка компенсація приходить по субсидії. От таким чином це проходить. Я своїх партнерів хочу доповнити також, що ми з ними дійсно плідно співпрацюємо, ми систематично проводимо з ними спільні наради, в нас є питання по електронному обміну
Ну і, зокрема, оце, що наша партнер заявила, що і по 534 постанові, і по поверненню коштів за нараховані субсидії. І, ну, я ще так хочу зазначити, так для інформування, що станом вже на 1 жовтня ми нарахували субсидії на оплату житлово-комунальних послуг на суму 550 мільйонів гривень на житлово-комунальні. І також нарахували субсидії готівкою на тверде паливо і скрапний газ на суму 52 мільйони гривень. Тобто сьогодні майже 600 мільйонів гривень ми вже сьогодні нарахували на субсидії. Суми дуже значні, і розуміємо, що в опалювальний сезон левова частка з них припадає якраз от на теплокомуненерго. Яка на сьогодні у вас ситуація, і чи почали вже люди оплачувати послуги, в тому числі тепло, яке було в наших домівках за жовтень? Ну, хочу зазначити, що з початку року, враховуючи і ті субсидії, які були отримували мешканці, розрахунки були нормальні. За 9 місяців відсоток оплати більше 100%. Тобто люди не тільки погасили поточну заборгованість, а і заплатили ще й за минулі періоди борги. Тобто розрахунки нормальні. За жовтень місяць нарахування склали вже велику суму, можна так сказати, населенню нарахували ми 27 мільйонів гривень. Тарифи виросли вдвічі. З 1 жовтня тариф на теплову енергію становить 1221 гривня 97 копійок. Це вдвічі більше, ніж в минулий опалювальний сезон. Але таке підвищення тарифів було зумовлено збільшенням ціни на природний газ з 1 квітня поточного року в 2,2 рази. А питома вага природного газу в тарифах на теплову енергію становить 86%. Тобто майже все, що в тарифі, це природний газ. І при підвищенні природного газу Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, автоматично перераховує підприємству тариф, доводить. За жовтень місяць ми вже провели роз'яснювальну роботу з мешканцями, розмістили на під'їздах списки, скільки кому платити, розносимо зараз рахунки, почали здійснювати проплату мешканці. Ну і от буквально в вівторок ми маємо вже перший залік по субсидіям їхати в НАК «Нафтогаз України» і здійснювати залік по субсидіям за спожитий природний газ оплачувати. Ну і ми розуміємо, що скільки б держава не допомагала, людина, якщо може, вона все одно спробує десь ще трошки заощадити, щось зекономити, в кого є така можливість. Ну і, зокрема, от щодо електрики, щодо газу з теплом трошки складніше, але люди теж вишукують шляхи, як і що, зокрема, з гарячою водою. Скажіть, ще спроба зекономити і менше використовувати ту ж воду, електрику при субсидії, чи дасть вона користь споживачу, які на сьогодні діють правила? Ну, якщо взяти наше підприємство «Теплокомуненерго», субсидія нараховується згідно постанови Кабінету міністрів 409 від 6 серпня 2014 року на соціальні нормативи та коригуючі коефіцієнти до витрат теплової енергії, які доведені до областей. Тобто кожна область має свої ці коефіцієнти коригуючі. Якщо взяти Хмельницьку область, то тариф на квадратний метр, затверджений на квадратний метр опалювальної площі, у нас 27 гривень 93 копійки. А якщо взяти ці соціальні нормативи і коригуючі коефіцієнти, на які нараховується субсидія, то в будинках одно-чотирьохповерхових держава дає субсидію по нормі на 42 гривні за квадратний метр, тобто більше набагато, ніж тариф затверджений. А в будинках від 5 до 9 поверхів 28 гривень 89 копійок, тобто теж більше, ніж затверджений тариф. Тобто на опалювальний сезон субсидія нараховується на норми, а по закінченню опалювального періоду буде здійснена звірка і субсидія буде перерахована на суму нарахованих послуг. Тобто за опалювальний період споживачу буде нарахована певна сума за тепло. І в кінці опалювального сезону субсидія буде залишатись на рахунку споживача та, яка відповідає нарахуванням за тепло. Сума надлишково нарахована буде повернута до державного бюджету. А яка ситуація з от такими розходними речами, от як електрика? Я чому про це запитую? Тому що буквально на днях я побачила таку цікаву інформацію, що зекономлену частину субсидії на комунальні послуги автоматично будуть перераховувати на наступний місяць. Як цей механізм вже доведений на місця і як от він буде працювати? Він вже працює більше року. Він же працює більше року, і якщо є надлишкова переплата по субсидії, то вона враховується в рахунок майбутніх платежів або обов'язкової плати. Воно вже працювало в прошлому році і працює так само далі.
З таких цікавих останніх нововведень ще є таке, хочу зацитувати. Уряд заборонив стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги з тих, хто отримує субсидії. Про це, зокрема, йдеться у постанові уряду. Цитую, заборонити стягувати будь-яку заборгованість громадян, яким призначена субсидія, йдеться у документі. Що це означає? Що усім, хто має борги і отримає субсидію, ці борги будуть списані? Чи це заборона примусово стягувати і тим самим якби загрожувати от добробуту і життю в даний момент людині? Саме примусово стягувати. Тобто ніхто не буде примусово стягувати ці борги, але списувати їх також ніхто не буде. Тобто розраховуватися все одно треба буде. Так. Реструктуризація наскільки може допомогти? Як цей механізм в реальності буде працювати? Ну, ми і раніше надавали можливість споживачам здійснювати реструктуризацію заборгованості до 5 років. Тобто у вас окремий договір такий складався? Так, споживач складав договір, і ми розбивали рівними долями заборгованість там по бажанню споживача, наскільки він там бажав місяців її реструктуризувати. Але в цьому році, згідно постанови 744-ї, уряд поставив нам таку задачу, споживачі, які не мають субсидії, не отримують субсидії, можуть сплачувати за тепло рівними долями на протязі всього календарного року. Тобто не тільки в опалювальний період, а на протязі року. Тобто кожне нарахування за тепло за кожний зимовий місяць може бути розбито 50% в жовтні платить, 50% в травні. Нарахування за листопад 50% в листопаді, 50% в червні. Для цього споживачу потрібно звернутися на підприємство і заповнити заяву. І ми на підставі цих заяв будемо здійснювати споживачом отакі от розрахунки 50% взимку, 50% влітку. Хотілося б, звичайно, щоб і газопостачальники також йшли нам на зустріч і таким же чином нам коригували оплату за природний газ. Ми надіємося, що така співпраця буде. Хмельницькобленерго так само реструктуризує споживачам заборгованість. З цим питання немає. Якщо споживач не має коштів сплатити і за спожиту електричну енергію, він має право звернутися в наш сервісний центр, написати заяву, і йому ця заборгованість буде реструктуризована до 12 місяців. Взагалі тут хочу зауважити, що нашим споживачам треба звикати до того, що якщо накопичилися борги, так сталося, треба навчитися їх цивілізовано гасити. Зокрема, за договором з постачальником робити це чітко прописано за згодою обох сторін, тому що очікується, що з 1 січня 2018 року, принаймні, є такий законопроект, на заборгованість буде нараховуватися пеня на кожен день і на кожен місяць. Тобто треба навчитися цивілізовано купувати послугу, користуватися ним і за нею розраховуватися. Навіть в борг це теж можна навчитися робити на законних підставах. Ну і ще щодо боргів. Є таке побоювання, чи дійсно справедливе воно, якщо на даний момент в людини, яка не мала субсидії, є якась заборгованість, вона не може з ним справитися буквально на цей момент, але вже зараз відчуває, що треба оформити субсидію, потроху починати розраховуватися. От можна так почати процес оформлення субсидії за наявних боргів? Але я перепрошую, нас зараз перериває дзвіночок, маємо від телеглядача. Давайте послухаємо, потім продовжимо. Прошу, говоріть вас, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, родственница моя живет, она вдова, живет одна в однокомнатной квартире. Подала на субсидию, но ей почему-то по газу говорят, пока ничего не известно. По теплу сказали, не раньше декабря будем вам что-то делать. Но сейчас ей уже пришло. На 500 с лишним гривен, вывесили там. Она говорит, а у нее пенсия всего 1200. И второй вопрос, кому из вас. Вот такой вопрос. Вы отслеживаете ли вы вообще пожилых, одиноких пенсионеров, которые не в состоянии прийти, выстоять там в очередь, принести, заполнить и тем более принести эти документы, у которых нет и родственников даже? Дякую, я зрозуміло. Как-то звонил один раз, мне говорят, так есть же это, она может из дома через компьютер. Ну какой же компьютер, ей уже 70 с лишним лет, какой компьютер может быть? Сложное запитание, можно так. Можно же через
ЖЭКи, через пенсионный фонд отследить этих товарищей и прислать туда ваших представителей прямо на квартиру и все это оформить. Есть ли такая услуга? Спасибо. Дякуємо. Так, прошу. Я відповім на це запитання. У нас в місті Хмельницькому, так і я так зрозумів, що нас телеглядач з міста Хмельницького. Значить, у нас в Хмельницькому є територіальний центр по соціальному обслуговуванню одиноких непрацездатних громадян, надання соціальних послуг. І він надає соціальні послуги одиноким непрацездатним громадянам. Так, вони відстежують тих одиноких громадян, яких немає працездатних родичів, які за законом зобов'язані утримувати, і їм надають різноманітні соціальні послуги, зокрема і для оформлення субсидій. Тому, якщо десь є конкретно така людина, одинока, ну, да, ми можемо, дійсно, є соціальний працівник, за яким, соціальний робітник, за яким закріплені одинокі непрацездатні, він їх відвідує протягом тижня два рази, і якщо є необхідність призначення субсидії, зрозуміло, що є, то їм така, вони оформляють всі документи, людина нікуди не звертається, нікуди не ходить і надається така послуга. Тобто навіть якщо людина залишилася з якихось певних причин поза цією системою, поза увагою, можна зателефонувати і прийдуть, і допоможуть, звичайно, і поставлять в певний реєстр, прийдуть, і будуть відвідувати далі. Тут телеглядач задав питання, звичайно, стосовно звернення в електронному вигляді. Да, дійсно, такі внесені зміни, звичайно, це не стосується таких одиноких пенсіонерів чи інших, які не мають там цифрового чи електронного підпису, це така умова, то звичайно, це таке нововведення, воно поширюється в основному для, ну, будемо казати, для тих, хто користується відповідними такими засобами, інструментами. Оце для них зроблено. Що стосується нас, яке саме за перше питання телеглядач задав, подання документів. Ну, можливо, що він подав документи в управління соціального захисту населення, і вони, звичайно, роблять запити до наших партнерів, підприємств, надавачів послуг, і протягом 5-денного терміну вони повинні нам подати відповідні в електронному вигляді, чи в окремих випадках в паперовому, повинні подати нам відповідно стосовно дані про розмір плати за житлово-комунальні послуги. І тільки тоді ми зрозуміло, що ми робимо розрахунки субсидій. Це є, звичайно, певні питання, такі, ну, будемо казати, виробничого характеру, коли ми звертаємося, ми з ними працюємо і, можливо, ще й нема по них даних. Тобто тут просто необхідно знати, коли людина до нас звернулася. І якщо є телеглядач слухає, я попрошу вас звернутися безпосередньо до мене за телефоном, якщо запишете, 79-41. Я Микола Миколайович, я конкретно знаю, коли подані були документи і яка на даний час ситуація з нарахуванням субсидії цій сім'ї. Ну, тобто, зразу скажемо, що отой платіж, який зараз прийшов, поки що не спішити оплачувати, треба все з'ясувати. Ну, з великою сумою. Да. Тобто нам необхідно подивитися, яка ситуація стосовно розрахунку субсидій. З слів телеглядача, що вони подали документи і ще нічого не ясно, тобто немає ще, можливо, сьогодні інформації з підприємств надавачів послуг. Можливо, і є, можливо, і розрахунки зроблені. Треба розібратися. Да, треба розібратися. І повернемося до того, на чому ми зупинилися. Якщо наявні борги є зараз, і при цьому людина готова поступово їх гасити, але вже хоче оформити субсидію, чи має право на звертатися? Має право. Право не обмежується. Має право звертатися. Тобто треба йти, розмовляти, треба йти, да, і починати якщо цей процес. В сільській місцевості треба звертатися. Є в нас там відповідальні особи в сільських, селищних разах, об'єднаних територіальних громад, якщо це місто, є тут філії, управління соціального захисту населення, туди звертатися, подати документ чи інші, засвідчити свою особу паспортом чи іншим документом, заяву, декларацію заповнити, і далі ми вже працюємо з нашими партнерами, робимо запити по процедурі, і самі розраховуємо. Для справи. Так, що це вперше, так.
Ну, то зараз з початком опалювального сезону і з першими платіжками за тепло за жовтень очікується, що люди підуть додаткові саме подавати документи на субсидію. І щоб не було затримок, великих черг, пропонується залучати додаткові сили, приймати ці документи, оформлювати, тобто в поміч соціальним службам. І я пропоную зараз почути віце-прем'єр-міністра Павла Розенка з цього приводу, а потім обговорити, як у нас ви плануєте справлятися з новою великою хвилею людей, які будуть подавати документи на субсидії. Прошу пряму мову. Ми чудово розуміємо, що якраз зараз листопад, грудень і січень місяць – це найбільше навантаження буде на управління соцзахисту щодо людей, які будуть оформлювати субсидії. Тому, безумовно, перше питання, яке на сьогоднішній день виникає, це забезпечення належної роботи управлінь соціального захисту населення, в тому числі включаючи додаткові механізми, які ми давали. Це перше – перерозподіл працівників з інших структурних підрозділів районних державних адміністрацій, Пенсійного фонду, служби зайнятості щодо того, щоб залучити їх на призначення субсидій у листопаді, грудні, січні цього року. Залучення безробітних служби зайнятості до роботи з видачі субсидій у листопаді, січні місяці. Для нас дуже дивно, тому що у нас сьогодні робочі групи працюють по всій Україні, що в деяких районах починають говорити, що у нас немає законодавчих підстав залучати до громадських робіт безробітних осіб. У нас 90% областей цим методом користуються, тому я просив би ще раз Міністерство соціальної політики ще раз дати роз'яснення обласним і районним державним адміністраціям щодо залучення безробітних на громадських роботах, щодо залучення їх до системи призначення субсидій. Це механізм є і цей механізм треба використовувати. А ми наразі маємо телефонний дзвінок. Давайте заслухаємо нашого телеглядача, а потім продовжимо. Прошу, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене запитання до Світлани Григорівни. Слухаю. Вас турбує жителька міста Хмельницького, вулиця Прибузька, будинок 42, панельний кооперативний будинок, 9-поверховий. У нас проблема із постачанням тепла. Тобто, ми маємо лічильник на будинок подачі тепла, і нас збори нашого будинку рішили відключати опалення. От на ніч на вулиці мінус 2, вони зменшують подачу тепла. Наш подача тепла йде з третього під'їзду. Я живу в першому під'їзді, останній стояк. У мене батареї повністю холодні. Що подача, що обратка. Я за послуги плачу справно, а послуг мені не надають. Мої дії. Дякуємо. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що підприємство, теплопостачальне підприємство надає послуги з теплопостачання згідно правил до стіни будинку. Тобто підприємство з котельні надає якісні послуги. Значить, в будинку поставлений лічильник обліку теплової енергії. Лічильник обліку теплової енергії – це не є засіб для регулювання тепла. Це засіб є виключно для того, щоб обліковувати тепло, яке спожив будинок. На жаль, старші будинки, вибрані в всіх житлових будинках, які відповідальні є за зняття показників лічильників, вони регулюють ці лічильники з метою того, щоб зменшити подачу тепла і зекономити кошти. Ну тут економія коштів, тут її немає, прямої економії коштів. Так як, ну, наприклад, на відповідний будинок потрібно 5 кубів теплоносія, щоб обігріти весь будинок. Коли прикручують лічильник, значить, в будинок поступає вже не 5 кубів води, а, допустимо, 3. І 3 під'їзда обігріваються, а 4-й під'їзд туди просто не вистачає теплоносія, і він холодний. Тому ми провели збори з мешканцями всіх будинків буквально на цьому тижні. Кожен день проводилися збори по ЖЕКам старшими будинків, де ми провели роз'яснювальну роботу і просили не регулювати самостійно лічильник, якщо є старших будинків. Якщо є якісь питання,
чи великий теплоносій подається, жарко чи холодно, треба звернутися на підприємство, вийдуть фахівці і подивляться, і на місці розберуться, і якщо потрібно, самі відрегулюють подачу тепла. А якщо на сьогоднішній день вас, ваш старший будинку прикручує лічильник, ну це він робить неправильно, ви його вибрали, ви повинні зібрати, опять же, збори мешканців житлового будинку і вирішити питання, або вам холодно, або тепло, і якщо вас, ваш старший будинку вибраний вами, вас не задовольняє, не виконує ваші вимоги, то ви повинні його перебрати, або це повинні вирішувати мешканці відповідного будинку, де є проблема. Зрозуміло. Маємо ще один дзвіночок. Просимо, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Значить, таке питання. Мені здається, що наша держава просто баба. Що наша держава просто зізівається над людьми. Що ви маєте на увазі? Мені привезли цей мішок в сусіді на мою хату. І я не маю права ні до родичів поїхати, ні до мами, ні до брата. Може, без день позимував би цих пару місяців. А от це ось тільки в цій квартирі тут субсидія. Ви мені дайте слово вільно дихати, дайте мені пенсію і дайте мені можливість вільно дихати. Я хочу сісти за лево, заплатити рубль 50. Не хочу тернятися по закутками. Ви мене зрозуміли? Будь ласка. Пробуємо зараз розібратися в ситуації. Тобто, якщо людина вийде з свого помешкання, так я зрозуміла, на опалювальний сезон в інше, і тоді, щоб там субсидія йшла за цією людиною. Я так зрозуміла чоловіка. Дивіться, в нього в даному випадку є своя оселя, є своя квартира. Так? Там розраховується субсидія в залежності, хто там зареєстрований, хто проживає і зареєстрований. Субсидія зроблена. Тобто субсидія нарахована, розрахована, повідомлення вручено, зазначено, де скільки він повинен сплатити обов'язкову частку платежу, все, субсидія нарахована. Якщо є, наприклад, у нього ще якісь, ну я до кінця далі питання. Ну, в родичів, я так зрозуміла, ну, до прикладу. Ну, до прикладу, якщо він діде, поїхав десь до других родичів, просто там погостити, чи як там на певні, ну все одно субсидія нарахована, розрахована, йому направлена. Субсидія, кошти перераховані. Тобто він собі користується субсидією. Якщо в нього десь дача є, то зрозуміло, десь на дачу поїхав, то на дачі, звичайно, що садово-огородна одиниця, це він користуватися субсидією там не може. Тобто він там, де користується житлово-комунальними послугами. Ну, такий закон, такі правила, що, так. Звичайно, що програма житлових субсидій, звичайно, будуть зростати доходи людей, чи пенсії, чи заробітні плати. На що ми сподіваємося? Субсидія, на що ми очікуємо? Субсидія буде, зрозуміло, буде меншою, чи взагалі право буде втрачено. І не стільки актуальною, можливо, так, для цієї людини. Ну, очікуємо на це підвищення пенсій в тому числі. Маємо ще один дзвіночок. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло. Алло. Чуємо вас, говоріть. Я пільговик. Це в мене зареєстровано 4 чоловіки в квартирі. Один в мене син за границю. Вже 3 роки він не приїжджає. Я составив акт обстеження, вже ті зареєстрував. Всі ті підприємства прийняли, а от водоканал відказав. Хай присилає справку за кордону. От як мені бути тут? Водоканал, так? Ми правильно почули? Водоканал не хоче приймати, я ходив туди все. Дякуємо за запитання. Це, не, напевно, я на це питання так... Ну от що варто зробити людині що стосується, як, щодо цієї справки? Стосовно, він пільговик, так? Так. Ну, він конкретно стосовно водоканалу задав. Зрозуміло, є пільга, є законодавством передбачена норма. 21 квадратний метр, додатково 10,5. Ми, до прикладу, якщо він користується пільгою чи субсидією, є вибір, або пільга, або субсидія. Якщо пільга, там є ця норма, якщо субсидія, інша норма. Якщо, звичайно, мова йдеться в даному випадку, щоб не сплачувати послуги. Ну, щоб довести, що ця людина не живе. Тобто, оцеї четвертої людини, що її немає. Якими документами прописано законодавством? Ну, це обстеження проводиться, якщо десь поїхав і за кордон. Ну, тут телеглядач саме має претензії, питання до водоканалу. Я тут не компетентний відповісти. Тобто я десь догадуюсь, що це може бути, але звичайно це питання до представника водоканалу. Ну тобто йому туди треба йти і говорити, і розбиратися. Так, тому що... І маємо ще один дзвіночок, і ми слухаємо. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня. Таке у вас запитання. Скажіть, будь ласка, коли на півроку було надано нам субсидію, в квітні місяці не було проводження опалення. Це було по рахунку ОСББ. На сьогоднішній день, на зараз нам декілька квартир виставляють такі, питання, на рахунок того, щоб повернути кошти на невикористану субсидію. І звертаються на рахунок того, що є якась проблема Кабінету міністрів. Будь ласка, таке, чи є проблема Кабінету міністрів, чому ми маємо право повертати споживачі за субсидію, яка нам була надана? Дякуємо. Ну, це, очевидно, мова йдеться дійсно за... Ну, це ОСББ, я так зрозумів, де мова, і вони мають повернути в бюджет, повернути ці, значить, зекономлені кошти на субсидії. Не мають повернути, і то саме, що залишається 100 кубометрів газу, чи там, якщо опалення, газове, для газу, газове опалення використовується, чи там електроопалення, то 150 кубометрів. Тут мова йдеться за ОСББ. Ну тут, якщо це по місту Хмельницькому, то це треба працювати, напевно, я не знаю, мова за що йде, з якими організаціями, де вони мають повернути, які організації, тобто кому вони мають повернути. В даному випадку може, ОСББ. Це дахова котельня, так, вони так само котельня, на дахову котельню є. ОСББ вони так. Получали субсидії. Так, і так. Ті кошти, які були, була переплата по наданих субсидіях по теплоопаленню, по даховій котельні, вони так само отримали ці кошти, вони мали їх повернути, ті залишки, які так. Були на перше, станом на 1 травня. Так що ця постанова, котельня. Вона є, вона дійсна. Надії, так. Да. Ну, треба діяти. Її треба виконувати. Це четверта постанова, її ніхто не міняв, і треба, звичайно, попрацювати стосовно повернення цих коштів. Зрозуміло. Маємо ще один дзвінок. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Питання до представника Теплокомуненерго. У нас таке питання. Ви сказали, що піднялися тарифи в два рази, але в нас на вулиці Гарнізона справа в тому, що рахунок за жовтень і от тиждень, 10 днів листопада 3400. Площадь 50 квадратів. Лічильника на будинку немає. Що нам робити в даній ситуації? Ми не можемо витягнути такі суми, плати платити за цей будиночок. Тарифи в будинках необладнаними засобами обліку тепла, затверджені на квадратний метр опалювальної площі комісією національною, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, в сумі 27 гривень 93 копійки за один квадратний метр опалювальної площі. Але відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була затверджена в грудні минулого року, будинки, які не обладнані засобами обліку тепла, їх нарахування плати щомісячно коригується на температуру зовнішнього повітря та дні надання послуги з опалення в відповідному місяці. Тому до затвердженого тарифу 27 гривень 93 копійки, значить, нарахування було перераховано ще на температуру зовнішнього повітря. Так, в тарифі на жовтень місяць температура закладена 5,8 градуса, по факту, фактично вона була в жовтні 4 градуса, тобто було холодніше. І тариф був перерахований на температуру. Це є така постанова Кабміна, і ми її виконуємо. На жаль, так, в цих будинках, які не мають лічильників, плата за 1 метр квадратний опалювальної площі в жовтні складає 33 гривні. І у нас щойно був ще один телефонний дзвіночок, він зірвався, але я спробую передати те, що почули наші режисери від глядачки питання, своїми словами. Отже, чому Обленерго не надає квитанції, щоб оплатити за електроенергію? А вона не лишила свої адреси. Зірвався дзвіночок. У нас 90% побутових споживачів переведені на рахунки, доставляються щомісячно рахунки. Якщо їй не доставили рахунок, вона може звернутися в найближчий сервісний центр, їй буде надано рахунок. І ми встигаємо прийняти ще один телефонний дзвінок від нашого глядача. Ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання, що дуже погано нараховується субсидія. На душі, не на кубатуру каші, а на душі. Це що хліб? Примерно я живу одна. Тобто мені нарахували 301 куб. Сусіда живе їх 5, їм дали 800. Їм не треба цих 800, вони 400 спалять. То як нерозумно, це ж не хліб, це ж тепло, це на кубатурі, а тарі знайдеш, що всі в комнаті 5 тут живе, а то одна. Все одно її треба опалювати.
Дякуємо. Що можемо відповісти? Справа в тому, що яка субсидія нараховується в залежності від зареєстрованого і зарахуванням соціальних нормативів і норм. Тобто, якщо, наприклад, телеглядачка дала, що вона одна проживає, дивиться, скільки в неї житла, яка квадратура в неї, може навіть, якщо вона одна проживає, є непрацездатною, її субсидія може надатися за рішенням комісії при міськвиконкомі, може, чи райдержадміністрація може надатися на більш вищу норму. Тобто більшу норму. Зрозуміло, що вона нараховується від залежності від норми. Якщо вона одна живе, то норма йде 13,65 квадратних на одну і ще додатково 35,22. От на цих 48 метрів, в залежності там 409 постановою передбачена норма, там, до прикладу, 5,5 кубометрів газу, множиться на це, і от її визначається 301 кубометр газу. Це є спеціальна програма. Вона розроблена відповідно до положення, і вона розраховує сама програма на комп'ютері і вже виводить повідомлення. І вже тоді друкується повідомлення і людям направляється. Ну, наразі маємо те, що маємо. Тобто така програма діє, така і вона програма, так розраховує. Тобто норма, тут це все рівно пенсія нараховується, тут теж є відповідні норми. Ну, і ми встигаємо ще буквально в останні хвилини нашого ефіру почути відповідь на моє ще одне важливе питання. Як ви бачите, як прогнозуєте, як ми пройдемо цю зиму, холодний період? Чи не загрожуватимуть нам вірні відключення світла, чи, не дай Бог, припинення подачі тепла? Як ви почуваєтеся от на початку сезону? Якими резервами володієте, щоб пройти успішно? Тільки прошу коротко, тому що у нас буквально хвилина. Підприємство «Теплокомуненерго» своєчасно підготувало всі котельні та теплові мережі до стабільного проходження опалювального сезону. Якщо мешканці будуть вчасно сплачувати за тепло, а ми відповідно газопостачальникам за газ, то я думаю, що ніяких не буде негараздів у нас в цей опалювальний сезон. Це питання не для до мене, це таке технічне питання про вірні відключення. Але дійсно багато дуже залежить від того, як споживачі будуть сплачувати за електричну енергію, а ми вважаємо, що все буде, зима пройде добре. І будемо на це сподіватися, і чим краще ми, споживачі, будемо платити, тим краще будемо почуватися в цей зимовий період. Я дякую всім учасникам нашої передачі, дякую всім, хто нам телефонував. Бажаю всім світла і тепла у житті. Це була тема, на цьому прощаємося. Будьте здорові!